Ще раз доброго дня усім. Вітаємо вас на телеканалі «Київ» і це телемарафон до Днів Європи, які сьогодні святкуються в Україні. Єдиній країні на державному рівні це свято відзначається, я не втомлюсь повторювати, крім країн ЄС. Бо це дійсно того варто, бо Україна – це Європа. В студії я, Сергій Смельчук, зі мною поряд Альона Гарячева. Гаряча, перепрошую. Я заговорюватись почав, хвилююсь. Давно не бачив, просто після карантину. Нічого, не хвилюйся, все гаразд. Дійсно, ще раз вітаю всіх глядачів. В цій годині ми будемо говорити про основні європейські цінності, про права і свободи, про те, якими міфами, можливо, можуть супроводжуватися подібні вирази, що Європа – це якраз територія свободи. Чи, як кажуть товариші, які насправді не товариші росіяни, гей-Європа. Так, ну, звідки взявся взагалі цей термін, якого дідька? І наскільки взагалі, яким чином можна трактувати вираз і ось цю найголовнішу, як на мою думку, європейську цінність, а саме демократія, права та свободи. Звичайно, поговоримо також в цій годині про те, яким чином ведуть бізнес в Європі наші українці і про те, яким чином європейці ведуть бізнес в Україні і яким чином ми можемо вже мінятися нашим досвідом. Так, і власне про це, зокрема, ми поговоримо з Всеволодом Ченцовим, надзвичайним і повноважним послом Нідерландів, Королівства Нідерланди, України в Королівстві Нідерланди. Пане Владиславе, Всеволоде, здравствуйте. Вітаємо вас. Доброго дня. Я вас вітаю з Днем Європи. Дякуємо. Вітаю всіх киян, усіх українців. І вас, навзаєм. І вас, звичайно. Зараз карантин, чи взагалі в Нідерландах якось це свято відзначали взагалі? Зараз в Нідерландах немає карантину, звичайно, є обмеження. Це в плані роботи онлайн, роботи закладів громадського харчування. Креативної індустрії. Звичайно, є багато обмежень, але люди пересуваються, люди дотримуються дистанції 1,5 метра. Тобто країна функціонує з відповідними обмеженнями, поступово відкривається економіка, вже протягом тижня як поступово знімаються обмежувальні заходи. І починаючи з 1 червня вже будуть дозволені публічні заходи. Так, святкування якісь були з приводу Дня Європи, чи все ж таки утрималися у зв'язку з такими заходами у світі? То за участю до 100 осіб. Ага. Ну, а вже от з 1 вересня така от так, ну наскільки я зрозуміла, що до 100 осіб все ж таки невеличкі заходи проводилися, так? Дуже, не дуже гарно вас чути, пане Всеволоде, але я сподіваюся, що ви зараз почуєте моє питання. Досить часто до Голландії приїжджають туристи, які хочуть подивитися на те, як живуть люди, яким, ну так би мовити, дозволено те, що іншим заборонено. Скажіть, це все ж таки туристична атракція, чи можна говорити, що це дійсність Нідерландів? Це більша туристична атракція, ніж дійсність, чи ні? Утрималися від будь-яких масштабних заходів. Ні, пане Всеволоде, дивіться, мова йде. Алло, чуєте нас? Так, ну я буду голосніше, так. Так. Це проблеми трішечки зі зв'язком, напевно. Дивіться, що про що йдеться? От що запитувала щойно Альона, так? Що про Нідерланди і існує такий певний стереотип, так, куди можна приїхати, там в ці всі, як вони називаються, кофішопи, так? Так, там, про що йде мова? Мова йде про те, що про Нідерланди існує стереотип такий певний, так? От в Україні, в Росії, зокрема, Росія взагалі там плодить якесь мракобісся. Про те, що Нідерланди – це от така країна, якщо йдеться про свободу, то дозволено все.
там не знаю. І всюди, так. І всюди. Якісь наркотики, розпуста і так далі. Це все-таки туристична історія? Чи, ну, як насправді от, все відбувається? Так, давайте ми спробуємо ще раз перенабрати нашого, нашого гостя, для того, щоб все ж таки про, з приводу цього нюансу проговорити. Але насправді, Сергій, одразу хочу тобі сказати, що в мене подружка жила в Нідерландах невеличку кількість часу. І вона про дуже величезну кількість міфів ось таких от розповідала. По-перше, про те, що дійсно ось ці кофішопи, вони, по-перше, регламентовані надзвичайною кількістю бюрократичних процедур, величезною кількістю документів, і що вони діють найчастіше, насправді, більше навіть для туристів, ніж для мешканців власне Нідерландів, є такою туристичною атракцією. І якщо виїхати за Амстердам, тому що якраз про це місто зазвичай говорять, що там поїде до Амстердама подивитися, як же живуть люди, яким все заборонено, яким все дозволено, те, що нам заборонено, то вже за межами Амстердаму можна навіть і не знайти подібної історії, можна вже і не знайти подібних кофішопів. А якщо і якщо можливо і брати дозвіл на щось, то це дійсно супроводжується величезною кількістю бюрократичних процесів. Я більше скажу, і ну, власне, напевно, так само для наших глядачів, щоб розвіяти якісь міфи. От дивіться, віднедавна Амстердам, в принципі, ну і це ж така публічна, по суті, інформація, він не те, що намагається позбутися цих туристів, так, а якісь впроваджує заходи для того, щоб обмежити цей туристичний потік. Але я думаю, краще про це зараз нам розкаже пан Всеволод Ченцов, який... Так, ви нас чуєте, так, пане Всеволоде, правильно? Так, я вас чую. О, супер. Все, прекрасно, говоримо. Пане Всеволоде, про стереотипи. Так, я зрозумів питання. Так. Я зрозумів питання. Насправді, ну, ці будь-які стереотипи, вони на чомусь ґрунтуються, так? Угу. Нідерланди – це відкрита країна, це відкрита економіка. І громадяни Нідерландів, це я особисто почуваю, насправді оцей дух свободи, він відчувається в повітрі, в хорошому сенсі. Тобто це толерантне суспільство, це суспільство, в якому поважають особу, але в той же час голландці, нідерландці, як зараз правильно говорити, це законослухняні люди. Тому якщо ми говоримо про Амстердам, якщо ми говоримо про туристичну індустрію, звичайно, у відповідних місцях, ви вже згадали кофішопи, дозволено використання легких наркотиків. Є там славно чи сумно звісний квартал червоних фонарів, ліхтарів, де дозволена проституція. Так, це от такі атракції Амстердаму. Але, ви чуєте мене? Так, чуємо. Ось, але, ну, звичайно, не можна говорити, що в Нідерландах, в кожному місті, всюди ось можна ось купувати наркотики, споживати їх. Ну, тобто це туристична все-таки більш історія, так? Звичайно, це більше туристична принада, це перше. Друге, в залежності від, скажімо, політичних розкладів в тому ж Амстердамі і в Нідерландах взагалі, ну, міняється ставлення до власне цих особливостей туристичного Амстердаму. Ну, наприклад, мер міста зараз вона намагається, скажімо, обмежити торгівлю легкими наркотиками. Там, по часу є обмеження. Ну і взагалі така дискусія триває, чи взагалі не винести в якісь окремі зони за межі Амстердама. Тобто все має бути регламентовано. Пане Всеволоде, давайте, от, щоб було розуміло більш по бюрократичній процедурі, щоб розуміли, наскільки офіційна насправді вся ця процесія. От якщо відкриває людина, припустімо, кафішоп в Амстердамі, скільки документів потрібно зібрати? Тому що також існує стереотип, що немає там серйозної бюрократії, що все дуже легко і просто. Чи так це насправді? Це не тільки там кафішоп, взагалі. Так, це взагалі з приводу бізнесу. Ну, тут є різниця, звичайно.
ведення, взагалі відкриття бізнесу і процедури, вони максимально прості і, ну, скажімо, держава налаштована для того, щоб сприяти бізнесу. Що стосується кофішопів, звичайно, ця діяльність, вона і не лише продажу, а вирощування і взагалі поводження з легкими наркотиками, вона є дуже сувора, дуже чітко контролюється взагалі вміст речовин в тих легких наркотиках. Тому ця діяльність дуже серйозно регулюється і не дуже обмежена кількість компаній, вони мають можливість на цьому ринку працювати, який дуже серйозно контролюється державою. Пане Всеволоде, я вам не скажу точно кількість документів, але тут зберігається здоровий глузд, зберігається високий рівень контролю, за також, щоб забезпечити також якісь мінімальні стандарти безпеки громадян. Дивіться, от добре, ну це те, що знають всі, от якось цю історію, кажу, це стереотип такий, міф, я кажу, ну мені особисто дуже часто траплялося це з боку Російської Федерації, їхніх ЗМІ, де ну, вони педалюють навіщо цю тему, ну зрозуміло навіщо. Але от те, чого я не знав, я от готуючись до ефіру, з подивом прочитав, що Нідерланди, які мають в 14,5 разів менше землі, ніж Україна, вони на другому місці, якщо я не помиляюсь, в світі по експорту сільськогосподарської продукції. Чи так це дійсно? Це правильно. Після Сполучених Штатів вони є другі за експортом сільськогосподарської продукції. І завдяки чому? Ну, тому що... Я спробую пояснити, завдяки чому. Знову ж таки, стереотип такий, що мовляв, вони більшість от цього обсягу сільськогосподарської продукції реекспортуються. Але насправді основний продукт він виробляється в Нідерландах. Звичайно, є значна частина з цього експорту – це переробки. І, наприклад, якщо взяти наше співробітництво з Нідерландами, то Нідерланди, скажімо, їхні великі трейдери, вони в значних обсягах купують ту ж українську соняшникову олію, переробляють, фасують, перепродають. Але, я повторюю, дуже багато продукції виробляється саме в Нідерландах. За рахунок чого такі обсяги? Це в цифрах. Завдяки високій доданій вартості цієї продукції. Наприклад, для мене це також були відкриття, коли я приїхав в Нідерланди, дізнатися, що Нідерланди контролюють, в хорошому сенсі цього слова, близько 60% світового ринку насіння картоплі. Тому у нас, яке розуміння, от як садити картоплю, так? Треба її порізати там і кинути в землю. На частиночки, і вона проросте. Але от якщо взяти індустріальний такий підхід, промисловий, до вирощування картоплі, то використовується насіння. І саме Нідерланди, вони є такі чемпіони по виробництву, по вирощуванню цього насіння. І ця індустрія настільки розвинута, що вони програмують на десятиліття вперед сорти картоплі під потреби індустрії, знову ж таки, такий прикладний вам наведу момент. От для того, щоб виробляти картоплю під чіпси, вона має бути відповідної форми, ну овальною, так, щоб вона добре лягала в машину. Так. І вони шляхом селекції досягають того, що ця картопля, вона плюс-мінус одного розміру і плюс-мінус одної форми. Я говорю про той сорт, який іде під чіпси. От я привожу вам приклад. Пане Всеволоде, для того, щоб такі стандарти, про які ви зараз говорите, підтримувати постійно на належному рівні, на досить, так би мовити, порівняно з Україною, невеличкому клаптику землі, я так думаю, потрібна непогана підтримка від держави або державні якісь гарантії. Скажіть, чи пов'язано це з тим, що фермери мають більше преференцій, можливо, ніж інші бізнесмени саме в цій селекції для того, щоб підтримувати ось таке світове лідерство? Ну, дивіться, в Нідерландах, як і у всіх країнах Європейського Союзу, фермери отримують дотації, це називається спільна аграрна політика Європейського Союзу, і поступово, до речі,
є такий курс на поступовий відхід від цих великих дотацій. Що стосується, тобто це не є особливість Нідерландів. Уточніть, будь ласка, одразу, наскільки вони великі? Ну, значить, це залежить від галузі. І ну, якщо про з чим порівнювати? І залежить від виду діяльності, чи це картоплянство, чи це овочі, чи це... Ну, в середньому, от які ці дотації для фермерів? Важко сказати, ну це може бути там кілька тисяч на гектар, може от такі можуть бути. Да. Тобто залежності від галузі. Але я ж ви задали питання особливості в Нідерландах і взаємодія між державою і фермером. Так? Так, так. В чому ця особливість? І це не стосується лише фермерства. Тобто держава допомагає запустити якийсь процес. Тобто ну, зробити такий кікстарт, так? В вигляді стимулів. Але мета полягає в тому, щоб вивести якісь там нові галузі, нові виробництва на рівень прибутковості. Тобто не постійно підживлювати з бюджету якісь речі, а допомагати вийти спочатку на плато, а потім галузь зробити прибутковою. І це відбувається і в таких креативних сегментах сільського господарства, і в зеленій енергетиці, і в біотехнологіях. От такий принцип. Так, почули. Ну, я думаю, що зараз такою гарною заздрістю слухають нас наші українські фермери і дуже хочуть, щоб у нас вже так само подібні історії впроваджувалися так. Буквально одне коротеньке питання, пане Всеволоде, було на цю ж тему. Ринок землі, скандальне питання, яке в Україні до цих пір навколо нього там колотиться, якісь колотяться дискусії. В Нідерландах більше понад 10 років вже як от цей ринок землі функціонує. Угу. Ваше ставлення до відкриття ринку землі в Україні, так. Якщо дивитись, знову ж таки, так, на досвід. Ну, дивіться, ми говоримо про Нідерланди, про їхній досвід, так, от з цієї точки зору. Тут ставлення до землі як до товару. Тобто, коли ми вивчали досвід Нідерландів, а це робили всі посольства, коли цей закон опрацьовувався, ми ставили питання. І нам, ну, нідерландці, вони так не зовсім взагалі розуміють, коли йдеться про якісь обмеження на ринку. Вони кажуть, і відповідь така була, ну немає обмежень. От, якщо ти ну, хочеш спробувати, ну скупи всю землю. І, хочеш спробувати, ну скупи всю нерухомість в Нідерландах чи в Амстердамі. Це стосується тільки резидентів, громадян да, Нідерландів? Ні, це стосується взагалі. Земля є товар. І всі питання, які стосують, скажімо, обмеження, ну, усунення зловживань на цьому ринку, вони регулюються законодавством антимонопольним. Тобто, якщо у суб'єкта є надмірна концентрація якогось ресурсу, надмірний вплив на ринку, відповідно вступає в дію антимонопольний комітет і працюють оці механізми. Тобто штучних обмежень, які би стримували розвиток ринку, тут немає. І ну, мені важко коментувати той закон, який був ухвалений. Це перший крок. І ми також шукаємо можливості пожвавлення співробітництва з Нідерландами в сфері сільського господарства. Це і так є, скажімо, така основна сфера наших торговельних економічних відносин, але ми шукаємо нові можливості. І оскільки відкриття цього ринку воно стосуватиметься в основному малих середніх підприємств, так до 100 гектарів на першому етапі, ми бачимо тут якраз можливості використання досвіду Нідерландів в сфері, наприклад, створення кооперативів. Коли кілька фермерів чи десяток фермерів будуть об'єднуватися для того, щоб досягати спільну мету чи створювати, наприклад, елеватор разом, коли в одного немає. Почули, пане Всеволоде, так, переконана. От цей досвід будемо використовувати. Mm-hmm. Так, переконана, що дійсно ось такий коментар, він в голові у деяких тих фермерів, які зараз вже працюють в Україні, він
знайде свій відгук. Отже, Всеволод Ченцов, надзвичайний повноважний посол України в Нідерландах, був з нами на прямому зв'язку. На жаль, ну, що, телефоном, Сергію, давай посперечаємося. А ти за відкриття ринку землі чи проти? Дивись, от як я знаю, що у нас завжди з тобою різні думки з подібних тем. Тут ситуація в наступному. От як прав там, от я б сказав словами нашого гостя. Важко коментувати мені особисто цей закон, і навіть не тому, що там я його не вивчав, ну, звісно, я не вивчав там глибоко, так, але справа в тому, що ну, для мене там дійсно дуже багато цих суперечностей. Ми не продаємо іноземцям, чи ми не продаємо там тільки до якогось часу, чи ми продаємо, тобто ну, там стільки якихось нюансів, і якщо продаємо, знову ж таки, от зараз я почув, як в Нідерландах, так, там іноземцям продають, ну скуповуйте. В нас якась паніка, типу, приїдуть, все розберуть. З іншого боку, от те, що ми з тобою в перерві розмовляли, так, їдеш по полю, дивишся, чия земля, а нічина. І я так само з приводу цього думаю, що у нас такі величезні території просто простоюють без діла, як то кажуть. І мені здається, що коли ти сплачуєш кошти за якусь територію, ти будеш зацікавлений в тому, щоб використовувати її максимально ефективно, щоб дійсно зробити так, щоб на цьому конкретному метрі квадратному виросло якомога більше там класної картоплі або класної кукурудзи і так далі. Але, звичайно, з приводу політичних і законодавчих нюансів, це вже точно не нам сперечатися. Просто, ти знаєш, я був здивований, і ну, не виключаю, що наші глядачі також. От знову ж таки, так, от для мене Нідерланди – це перш за все про свободу. Mm-hmm. Свободу у всьому. Свободу там віросповідання, не знаю, там… я можу по-різному ставитись до там різних там секс-орієнтацій, так, це моя суб'єктивна думка. Але ну, якщо там ну, люди мають на щось право, їм це забезпечують. І, але знову ж таки, в нас, ми коли говоримо про Нідерланди, в нас чомусь от ми заточені під це. А зараз тут нам розказують, що мало того, це агрокраїна. Так, і свобода в тому числі в веденні бізнесу. Так, ну от земля – товар. Ну і це реально круто. Так, тому що очевидно з тих вже гостей, яких ми сьогодні послухали, що коли питаєш у людини про будь-які обмеження, перше, що ми чуємо у відповідь, це те, що які обмеження? Обмежень бути не може. Можуть бути правила, за якими ми граємо, але все ж таки про обмеження якісь конкретні ми, звичайно, не говоримо. Ну і власне, це знову ж таки хотілося б ще раз там от. Це просто моя якась там така принципова, люта, дуже давно позиція з приводу того, ну, з приводу стереотипів, шановні глядачі. Я просто кажу, конкретно по Нідерландах, там ще на початку війни робив там низку матеріалів по міфах там різних і фейках, які поширює в тому числі російська пропаганда. І ну, для мене був шок, коли я наведу цей приклад, так, коли там показують Нідерланди, кімната хлопчика, там якісь збочені картини висять на, як воно називається, на стіні. Я знайшов цей оригінальний ролик, ну, і виявляється, що це там елементарний монтаж, що в кімнаті на картинках якісь там звичайні танчики і так далі, а товариші московити розповідають, що от дивіться, це гейропа, це там розврат, це наркотики, там повії і все решта. Думайте і цікавтесь, ну знову ж таки, якщо вже ми рухаємось в ЄС, а альтернативи в нас нема, то цікавтесь, що насправді відбувається в країнах, як вони живуть і як житимемо ми, бо Україна – це Європа. Абсолютно. І дуже також цікавий нюанс. Підтримую тебе абсолютно з приводу ось цих міфів, тому що це жахливо. Про іноді які штуки я чую. Звичайно ж, насправді це все не так, це все регламентовано. Але повертаючись до фермерства, дуже цікавий нюанс, що тут є регламентація конкретна з приводу віку. Тобто, наприклад, тут існує програма гарантування частини позики, яку готова взяти на себе держава. І претендувати на цю програму можуть малі чи середні підприємці або молоді фермери віком до 39 років.
І таким чином вони, я так розумію, забезпечують те, що точно людина буде відповідально ставитися до свого бізнесу і точно зможе довести справу до кінця. Також на додаткову допомогу можуть претендувати молоді фермери до 41 року. І за статистикою Голландського агентства з питань підприємництва, лише 5% нідерландських фермерів молодші 35 років. Тобто це вже люди, які дійсно починають серйозно ставитися до бізнесу і, звичайно, вже більш конкретніше йдуть до мети. Ну, насправді, ти знаєш, ти так цікаво про це розповідала, коли ще сказала про 35 років. То, ну, я думаю, може то нам податись фермери. Ну, дочекаємося, щоб ринок землі у нас відкрився, і, можливо, вже тоді і будемо. І от мета цієї програми державної якраз залучити якомога більше молодих підприємців до сфери сільського господарства. Вони можуть бути ці гроші інвестовані, що цікаво, у будівництво, у землю, у техніку або у мобільне обладнання. Крім того, держава підтримує ферми, де відмовилися від використання хімікатів та пестицидів. До речі, ми сьогодні ще жодного разу не піднімали тему того, що до екології і до екологічності всього ставляться досить відповідально європейці. Для того, щоб забезпечити конкурентоздатність цих екотоварів, уряд підписав договори із супермаркетами та Федерацією агропромисловості. І таким чином іще більше підтримує своїх фермерів, бізнесменів, агробізнесменів. Куди ти збираєшся їхати, як відкриють кордони, Альоночка? Ну, ти знаєш, ми сьогодні вже так багато говоримо про Нідерланди, так говоримо багато про те, що мені вже хочеться навіть поїхати подивитися, яким чином там все відбувається. Напевно, кудись в одну з країн Європи точно відправимося. І ще один нюанс хочу додати з приводу сільського господарства. Про Нідерланди знову. Так, про Нідерланди, ну мене дуже зацікавила. Я тобі поясню, чому мене зацікавила ця тема. Відкрию такий невеличкий секрет, і чому я тебе спитала про ринок землі, тому що мій тато, не дивлячись на те, що всі його знайомі дуже проти цього нюансу, дуже проти того, щоб ринок землі відкривали, в нього є паї. І він вже величезну кількість часу чекає, щоб можна було хоча б якимось чином почати розпоряджатися. Чекай, цією... він за чи проти? Він за відкриття ринку землі, але всі його знайомі проти. І у нього, звичайно, постійна дискусія з цього приводу. І тому мене так цікавить, яким чином в таких країнах, як Нідерланди, вже працює цей ринок, для того, щоб, ну, звичайно, я могла йому підказку якусь зробити, і для того, щоб я могла дати конкретний приклад того, от дивись, в Європі таким і таким чином це вже роблять. Навіть є градація по віку, скільки кому можуть дати підтримки фінансово від держави. І очевидно, що якщо ми будемо йти далі, а ми вже йдемо, і я дуже сподіваюся, що і далі буде це продовжуватися курсом євроінтеграції, ми будемо переймати подібні якраз приклади, і це означає, що конкретно для моєї сім'ї це вже буде величезний плюс. Я от зараз читаю, надзвичайно зацікавлення, а можливо і я, от тут написано про фермерів, які молодші 35 років, можливо я дійсно стану молодою фермеркою, буду вже виходити на євроринок. Мені здається, власне, що проблема ще й в тому, знову ж таки, проблема України, на відміну від Європи, що коли впроваджуються якісь ініціативи, законодавчі, зокрема, то в тому числі стосовно ринку землі, знаєш, не проводиться жодної роз'яснювальної роботи. Комунікації, і це, знову ж таки, про стереотипи. Так? Тобто нам сказали ринок землі, тут всі кричать, або все завтра розкуплять і, не знаю, нас в рабство заженуть, або там, не знаю, ми будемо просто там, нам дадуть, типу, і купу грошей ми отримаємо за це, і все будемо там, не знаю, як в шилках. Так, да? З приводу комунікації це дійсно величезна проблема. Потрібно цікавитися і, звичайно, доносити людям те, яким чином є насправді. Яким чином налагоджені ці процеси? Давайте зараз спитаємо у нашого гостя з Праги, з Чехії, власник стоматології Микита Горохов, з нами на прямому зв'язку. Здравствуйте. Вітаємо вас, пане Микито. Ви нас чуєте гарно? Розкажіть одразу. Да, слышу. Все хорошо. Скажіть, будь ласка, Микито, стоматологія як бізнес, так, ми в цій годині просто говоримо переважно про бізнес. От в Чехії, як давно ви відкрили клініку і, власне, наскільки це було важко? І чому, знову ж таки, не Україна? Так. Ну, діло в тому, що я переїхав 7 років назад сюди, відкрив 4 роки назад.
было достаточно тяжело, потому что, как в любой стране, иностранцу всегда тяжело, в принципе. Мне кажется, в чем наибольшие складности были? Не слышу вас. В чому були найбільші складності на початку? Найбільші? Сложності, самі більші сложності. Первоочередно это языковой барьер, первоочередно, а потом, потому что когда тебя воспринимают по стереотипам на самом деле, если ты украинец, то ты обязательно должен быть рабочим. Тебя не воспринимают как стоматолога или как врача. Тобто ці стереотипи є ще в Європі? Ну і звідси. Если вы едете в метро, и вы же не будете говорить, что я врач-стоматолог. Вас видят, и вы отличаетесь внешне, и все воспринимают вас, как будто вы рабочий. Добре, скажіть, будь ласка, а тут в Україні чому, ну, ви чим займались і чому, власне, ну, не відкрили тут цю клініку? Чи вона чи була у вас? Ні, у мене не було такої можливості, я навіть не думав об этом в Україні. Скажіть, пане Миколо, дуже багато різних стереотипів з приводу того, що величезна кількість податків, ви нас чуєте, так? Да. Високі податки – це найперше, що має зарубати собі на носі бізнесмен в Європі. Чи це дійсно так? Ну, в принципі, да. Порівняно з українськими, да. Які нюанси щодо податкової системи? Нет, я бы не сказал, по крайней мере, здесь нет такой коррупции. Если мы говорим откровенно, то такого нет. От, дивіться, я хотів, власне, про це і спитати. В Україні дуже, дуже часто скаржаться підприємці на там масу перевірок, причому їх викорінюють, там оці маски-шоу, начебто вже нема. Там, як взагалі відбуваються, ну там, якісь інспекція, не знаю, екологічні, економічні ще якісь, тобто перевірки бізнесу здійснюються якісь? Да, конечно, они осуществляются. Если происходит проверка, вам за месяц официально приходит уведомление о том, что вас будут проверять. И вас уведомляют, вы, в принципе, готовы коммуницировать с проверяющим органом. Так вы ж можете за цей час підчистити всі погрішності свої. Так в этом нет никакой необходимости, потому что бизнес ведется прозрачно. Нет необходимости что-то здесь прятать от кого-то. Добре, дивіться, пане Микито, ще у вас хотів що спитати. Ви власник стоматологічної клініки, але я от точно знаю, і мої знайомі, навіть там друг з Майами прилітав сюди, ну, він прилітав по справах, але лікувати там зуби, робити якісь штуки тут. Про що це свідчить? Просто нижчі ціни, і якщо порівнювати ціни і якість, наскільки наші фахівці затребувані, власне, в Європі, наскільки їх можна взагалі по рівню фаховості вважати там достойними, так, достойними вже рівня європейського. Абсолютно достойний і в некоторых случаях гораздо вище, ніж європейські спеціалісти, тому що, як любой іностранець, ти должен доказувати всім остальным і себе прежде всего, що ти чого-то стоїш, що ти вмієш щось робити. Поскольку местные доктора, у них нет этой необходимости, соответственно, они могут как бы делать так. Спитаю банальне, що потрібно, що має змінити Україна, щоб ви, чи такі люди, як ви, які виїхали за кордон, так, будують там же своє життя, щоб вони повернулись? Не знаю, наверное, уровень жизни поменять. Тобто питання в економіці... Не хотілося уїжджати. Так а чому ви виїхали тоді, якщо не хотілося? Ні, я говорю, Україні треба поміняти, щоб людям не хотілося уїжджати. А. Всі мої знайомі, які тут, їм хотілося уїжджати. Хотілося уїхати з України. Так а чому? Що тут так, ну, не влаштовує? Тобто зарплати, податки, корупція, ну я не знаю, що. Давайте там 3-4 пункти. Коротенько, будь ласка. Мене не устраювала корупція. Мені це не подобалося.
Це величезне, мені здається, як для бізнесмена, який побудував вже успішний бізнес в Європі, пункт номер один, погоджуюся з вами на 100%. Пане Микито, вдячні вам надзвичайно, дуже дякую, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Микита Горохов, власник стоматології у Празі, був з нами на прямому зв'язку. Для додаткової мотивації Сергію їдуть відкривати бізнес за кордоном, щоб доводити, що ти можеш і там ще показати так, себе. Так, насправді дико тішить, що, власне, наші фахівці там ціняться, так? Але я от вже заочно хотів, не встиг сказати пані Микиті, щоб все-таки повертався, може не зараз, може трішки, ми все-таки добудуємо. Україна вже Європа, але ми її таки добудуємо. Абсолютно. Далі у нас невеличка пауза, ми продовжуємо наш телевізійний марафон до Днів Європи і повернемося дуже скоро. Не перемикайте, залишайтеся з нами.